Вітаю вас, брати та сестри. І сьогодні ми почнемо свій день з Біблії. Сьогодні ми зупинимось на сторінках книги Неємії і знайдемо в ній важливе навчання про те, як ми повинні сприймати та підтримувати тих, хто з вірою та відданістю будує Царство Боже. На кожну людину, яка робить справу Господню, завжди знайдуться свої Санавалат і Товія, яким було вельми прикро, що будівельників було багато і стіни Єрусалиму зводилися. Книга Неємії, 4 розділ з 1 по 3 вірші, ми читаємо. Як почув Санавалат, що ми відбудовуємо мур, то дуже розлютився. Він висміював юдеїв перед своїми братами та військом Самарії. Він казав, що це роблять ті слабкодухі юдеї? Хіба ж самі вони спроможні? Чи будуть жертви приносити? Чи закінчать роботу за один день? Чи повернуть вони до життя каміння з купи пороху? До того ще й спалене. Товія, що стояв поруч, додав, ту кам'яну стіну, що вони відбудовують, навіть лисиця розвалить, заскочивши. Неємія ж у відповідь молився Господу такими словами. Послухай, о Боже наш, як із нас глузують. Пошли їхні збиткування на їхні ж голови. Хай самі вони стануть бранцями в чужій землі. Не прикривай вини їхньої, нехай гріх їхній не залишиться тобою непомічений, бо вони ображали будівельників. Нехай наші слова та дії будуть завжди спрямовані на збудування, а не на руйнування. Нехай Господь допомагає нам бути світлом та опорою один одному, коли ми працюємо над виконанням Його волі на землі. Амінь.